Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати домашні кекси. Це смачно, швидко та бюджетно. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, переміщаємося на кухню і розпочинаємо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це борошно, флауе 200 грам. Далі розтоплене вершкове масло, melted butter, також 200 грам, цукор, sugar, 200 грам, і також ванільний цукор, vanilla sugar, один пакетик, сметана, sour cream, приблизно 180 грам, можна взяти таку маленьку пачечку 200 грамову. Далі щіпка солі, a pinch of salt, пів чайної ложки соди харчової, харчова сода baking soda і 2 яйця two eggs. Ще знадобляться 30 грам родзинок, raisins, які змішані з борошном для того, щоб вони рівномірно розподілялися у кексах. Вмикаємо духовку на 200 градусів. Змішуємо всі інгредієнти у мисці. Змішувати to mix. Тісто виходить м'яке і міксер тут навіть і не потрібний. Нам тільки достатньо ось такого вінчика, який на англійській мові називається whisk. Після додавання соди вже тісто ми довго не тримаємо, робимо кекси, тому що сода швидко втрачає свої властивості. Останні ми додаємо родзинки, raisins, і швиденько перемішаємо. Тісто за густотою має вийти як густа сметана, thick sour cream. Далі беремо форму для кексів, так звану muffin pan та паперові формочки, baking foams. Розкладуємо формочки по виїмкам, виїмка hollow, і за допомогою ложки розкладуємо тісто dough. Випікати кекси будемо 30 хвилин, 30 minutes. Ось такий чудовий результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!